А ще є Варська. Сувенірів багато, як завжди. Щось Юля вчора переживала, що я про неї не згадую відео. Прийшлось перезняти відео, прийти майже ту саму ділянку, частину і згадати про Юлю. Давайте, може, на руку зрянемо. Шахраїв цих купа зі стрічками в центрі з'явилося. Підемо трошки зараз цей біг на вулицю Краківську. А, тут є такий ресторан «Креветка». У нього черги стоять. Вважається у Львові популярним зараз. Третя година дня. Це Гарманськ. Ми вчора пішли на Друкарську, проігнорували Вірменську. Ну, бачите, третя година дня, тому людей зовсім-зовсім небагато в місті. Хоча теж є.
Вірменська в день теж має свій шарм, не тільки ввечері. Ввечері тут багато людей, багато музики, багато шуму. Дівчата сперечаються, в якій області Яворівський район, в Рівненській чи в Львівській. Напишіть там в коментарях, допоможіть їм, якщо маєте інші версії, що Яворівський район ще в третій якійсь області, а не з цих двох названих. Пишіть свої версії. Цікаво буде, скільки голосів набере правильна відповідь. А це Галицька алхімія. А поруч газова лямпа. Теж колись дуже популярне місце. А і зараз популярне. Бачите? Винахідники газової лямпи. На Друкарську не повертаємо. На Друкарську ми були вчора. Перетнемо навіть наліво-направо. Не подивимося. Підемо далі Вірменською. Так от передаю вітання нашій глядачці з Києва, чи вже майже Львова, Юлі, яку я ніяк не можу зустріти у Львові. Вона розповідає, пише нам, що ходить тими самими вулицями, що ми, але, напевно, чи в інший час, чи в інший день, або просто не впізнає мене. Вірменська. З Вірменської підемо на Федорова. Площа музейна. Теж дуже гарне місце. Теж бачите, в день тут значно менше людей, ніж ввечері. Вийдемо зараз на площу ринок. А от під пальмами нікого сьогодні нема навіть. Завтра.
Ще я вам покажу, де у Львові Путіна повісили. Ну, звичайно, не справжнього. Ляльку. Поки що. О, це він власною персоною, бачите, звисає з другого поверху, з балкону. Схожий, я би сказав. З ростом точно схожий. Я ми вийшли до кафе біля Діани і до головного входу в ратушу на площі ринку. Ну, вам пощастило почути, як бамкає годинник львівський. Ні, ну в KFC вони явно не в той бік пішли.